План встановлення миру у державі на українських умовах представила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Під час перебування на Тернопільщині політик заявила, що мінські перемовини лише імітують мирний процес і не можуть завершити війну. Говорила Тимошенко і про проблеми армії. За її словами, Збройні сили вимагають не лише найкращого озброєння, а й турботи держави про солдата. Для цього наша команда створила сьогодні воєнний кабінет, який об'єднав найкращі інтелектуальні сили наших військових, офіцерів, солдатів, які пройшли фронт, які знають, що таке війна проти України. І сьогодні вони випрацювали стратегію, яка передбачає правильний захист, армію правильної конфігурації і контракт з військовими, який буде достатній для того, щоб люди могли захищати Україну, але в той же час і жити не гірше, ніж європейські військові, офіцери і солдати.